звідки в їхньому суспільстві? Ну, не звідки, мене мається на увазі навіть не суспільство, чому? Тому що тут ми зараз будемо вже оперувати якимись науковими термінами. От звідки оцей запит на кров всередині них? Тому що ми бачимо, ну, ми ж досліджуємо і чати, і коментарі, і різні коментарі, які даються в форматі відео, у них є запит на кров. Вони хочуть, щоб ми вмирали. І коли ми хочемо, щоб вони вмирали, для нас це очевидно, тому що на нас напали. Не ми напали, на нас напали. Вони хочуть, щоб ми вмирали. Які оці от сакральні таємниці російської душі їх до цього спонукають? Чи це просто якісь шатуни, там, ну, повертаючись там, до мамлеївських якихось архетипів? Ну, по-перше, це садомазокультура взагалі. От вся російська культура – це садистично-мазохістська. Тобто ми, з одного боку, мазохісти всередині, але це обов'язково перевертається на садизм назовні. Друге, от колись ще в 70-х чи в 60-х роках був цікавий експеримент. От є, саджають пацюка в залізну клітину і в підлогу подають час від часу струм. Його б'є, він не знає, що це, не може реагувати, худне, хвостик облазить, там і все таке інше, ну, вмирає пацючок. А потім до нього підсаджують іншого пацюка. І от коли пускають струм, його б'є, він може кусати і проявляти свою от агресію щодо іншого пацюка. І здоров'я покращується. Знову хвостик пухнастий, і він уже не худний, і так далі. Тобто, коли є можливість виміщати назовні от всі ці століття принижень, всі ці удари по нирках, все оце от те, що вони відчувають, це ж глибоко опущення, крім всього іншого, що вони не нагодовані, це глибоко опущені і вічно принижені люди. І от коли їм дають можливість хоча б уявно когось вкусити, чиюсь кров, заподіяти шкоду комусь іншому, у них покращується, у них хвостик знову пухнастий. І от саме тому вони так ненавидять. Їх так багато принижують і так багато б'ють, що вони страшенно ненавидять всіх навколо. Себто вони так само стверджуються? Підвищують самооцінку? Чи вони взагалі, чи це єдиний формат екзистенції, в якому вони більш-менш нормально функціонують? Це психічна, там про самооцінку і самоствердження, я думаю, не йдеться. Тобто це несвідомий процес, як у пацюка це несвідомий процес. Так. Це от чисто інстинкт такий. От. Інстинкт.